бачити вас у програмі Kids English Club. Мене звати Оля, а поруч зі мною мої маленькі, розумні та кмітливі помічники. Юля! Привіт! Та Микита! Привіт! З якими ми продовжуємо подорожувати англійським алфавітом. У минулій програмі ми з вами вивчили 11-ту букву. Дітки, погляньте на малюночок і скажіть, як звати її? Кей! Молодці! Звати її Кей! А сьогодні ми завітаємо в гості до наступної букви, тож давайте зараз з нею познайомимось. Ел завзята трудівниця, а на вигляд – одиниця. Дітки, а тепер давайте разом скажемо, як звати її? Молодці! Малята, а я для вас підготувала дуже цікаві малюнки. Ви готові поглянути? Так! Тоді подивіться на мій перший малюночок. Що на ньому зображено? Подивись, Микита. Юля, бачите? Це ліхтар! Так, це ліхтар, все правильно. А де можна побачити ліхтар? На вулиці. На вулиці, правильно, Микита. А для чого нам потрібен ліхтар? Щоб світити, коли темно. Так, дітка, тепер уважно погляньте на малюночок. І якщо я ось так його переверну, то на яку букву схожий наш ліхтар? На букву L. Так, вірно, але це ще не все, бо в мене сховався ще один малюночок. Що тут зображено? Сова. Це сова, правильно. Скажіть, а де сова живе? В лісі. В лісі. А якщо так подивитися, то у формі якої букви зображений цей малюночок? Букви L. Молодці! Ви готові поглянути на мій третій малюночок? Так! Тоді уважно дивіться. Так, що тут зображено? Подивіться. Це чобіт. Правильно. Дітки, а у вас є чобітки? Так. А навіщо людині потрібні чоботи? Щоб ніжки не замерзли і не промокли. Правильно, молодці! Дітки, тепер уважно-уважно погляньте на малюночок. І скажіть, на яку букву схожий цей чобіт? На букву L. Правильно, на букву L. І останній малюночок в мене тут сховався. Уважно подивіться на нього. І скажіть, що тут намальовано? Це жираф. А що ви знаєте про жирафів? Вони живуть в зоопаркі і мають дуже довгу шию. Так? А тепер скажіть, на яку букву схожий цей жираф? На букву L. Так, молодці, ви правильно відповіли на всі мої питання та відгадали всі мої малюночки. А для того, щоб краще запам'ятати нашу букву L, давайте її напишемо. Для цього нам потрібні аркуші паперу, ручки, фарби, олівці або фломастери. Тож давайте разом з нами, наші маленькі, веселі та кмітливі телеглядачі. Тепер, дітки, покажіть нам ваші малюночки. Покажіть. Як гарно у вас вийшло. Друзі, у вас теж повинні вийти саме ось такі гарні малюночки. Ось так виглядає буква L. А щоб міцніше подружитись та потоваришувати з нашою буквою L, я хочу розповісти вам про неї маленьку таємницю. Ви готові? Так! Тоді уважно слухайте. Приголосна літера L
читається як звук Л. Нічого собі, оце так літра незвичайна. Саме так, вона дуже незвичайна. А ще буква Л полюбляє грати. Дітки, а ви грати любите? Так. Тоді давайте з нею трошечки пограємо. Є в мене така цікава гра. Називається вона «Велетні та карлики». Знаєте таку гру? Так. Так, ви вже з нею знайомі. А тепер скажіть мені, карлики, вони великі чи маленькі? Маленькі. А ви знаєте, як англійською буде слово «маленький»? Не знаю. А я знаю. Англійською буде «little». Давайте повторимо. «Little». Little. Ще раз. Little. Little. Молодці. А тоді як буде великий англійською? Не знаю. Теж не знаєте. Англійською великий буде big. Big. Ще раз. Big. Молодці. А тепер я вам розкажу, як ми будемо грати. Коли я кажу слово «великні», ми піднімаємо руки вгору та тягнемось догори, догори, високо-високо. Якщо ж я скажу слово «карлики», вам треба хутко-хутко присісти та покласти руки на коліна і показати. Ось вони такі молосенькі-молосенькі карлики. Під час гри я можу збивати вас з пантелику, подаючи неправильні команди. Наприклад, «великні карлики», «великні карлики», «метели», «троянда». Якщо ви почуєте слово «не велетень, не карлик», а інше, тоді ви нічого не робите. Ну що, ви готові? Так! Тоді давайте почнемо. Великий. Карлики. Великий. Карлики. Карлики. Карлики височенні. Карлики. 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 Молесенькі, молодці. Великий. Заяць. Молодці. Карлики. Карлики. Карлики! Великі! Карлики! Карлики! Великі! Карлики! Ромашка! Карлики! Великі! Карлики! Великі! Карлики! Молодці! Дітки, з вами дуже-дуже весело грати! Але в мене є ще одне цікаве завдання, так що залишайтесь з нами! Дітки, а скажіть мені, ви коли-небудь відправляли листівки? Ні! А чому? Тому що ми дуже маленькі. Тому що ви маленькі. Тоді я сьогодні вам допоможу власноруч створити дуже гарну листівку, яку ви зможете подарувати найдорожчій вам людині. А що нам потрібно для цього майстер-класу, слухайте далі. Для майстер-класу нам потрібні кольорові аркуші паперу, фарби, стаканчики з водою та пензлики. Дітки, Юля, Микита, а ви знаєте, що слово «листівка» починається з букви «Л» не тільки в українській мові, а ще й в англійській. А пишеться воно і читається по-іншому. Листівка англійською буде «letter». Давайте повторимо, що листівка англійською буде «letter». Letter. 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 А зараз голосно сказали letter. Letter. Молодці! Дітки, ну що, для нашої листівки вже все готово. І зараз ви можете малювати все, що хочете. А найголовніше, щоб це сподобалось людині, якій ви подаруєте цю листівочку. Ну що, ви готові малювати? Так. Тоді давайте беріть пензлики і починайте. Thank you.
що, Юля, ти намалювала вже? Покажи, що в тебе тут. Як гарно! А що це ти зобразила? Небо, чайки і квіточки. Небо, чайки і квіточки, подивіться. Який гарний малюночок, молодець. Микита, що в тебе вийшло? Покажи. Ракета. Ось вона, ракета. Ось така ракета вийшла у Микити. Молодець. Ну що, діти, ми сьогодні з вами і пограли, і помалювали, і вивчили букву L. А також вивчили нові англійські слова. Давайте їх зараз пригадаємо. Маленький. Little. Little. Великий. Big. Big. Листівка. Letter. Letter. А наш потяг Kids English Club рушає далі. А ви слідкуйте за нашими подорожами. Бувайте!